Доброго ранку. Приєднуйтесь до нашої поствиборчої кави. Ілона Довгонь, Віталій Гайдукевич і наші численні гості. Ми сьогодні не спимо, все ще. І, відповідно, намагаємося зрозуміти, яка ситуація після виборів. Говоримо з різними людьми, слухаємо різні думки і, в першу чергу, відстежуємо результати підрахунку голосів. От, скажімо, станом на тепер опрацьовано 31% бюлетенів. Партія регіонів 36-49, це партійні списки. Батьківщина 21-08, КПУ 15-26, УДАР 12-67, Свобода 7-63. Трохи змінюється ситуація по цифрах, але вона якось так поки, попри збільшення обрахованих бюлетенів, пропорційно зараз увага, не зменшується. Зараз увага прикута до мажоритарних округів, оскільки інтрига саме там, скільки набере яка партія, яка відповідно вийде коаліція, ну вже там попередньо зрозуміло, але все ж таки цікаві достоменні цифри, достоменна інформація. А зараз ми відстежимо ситуацію по регіонах, по округах. І зараз маємо зв'язок з Донеччиною. З нами на зв'язку Денис Казанський, донецький журналіст, він же блогер Франкенштейн. Доброго ранку, чи ви нас чуєте? Так, так. Доброго ранку. Розкажіть, яка у вас остання ситуація, що у вас відбувається? Тому що ми тут читаємо з того, що є в соцмережах, що там і окуповані дільниці, і у людей сердечні приступи, і вже деякі округи пораховані. Звичайно, що там найбільше голосів у регіоналів. От у вас остання інформація, що у вас там цікавого відбувається? Я би сказав, що у нас тут взагалі фальсифіковано все, і причому фальсифікати достатньо силові і грубі. Вот буквально только что приехали знакомые с ОВК 44-го округа и привезли видеозапись, она у меня сейчас уже выложена в Фейсбуке, о том, как там в открытую переписывают протоколы. То есть они засняли на камеру, как члены ОВК переписывали заново протоколы. И как только фальсификаторы обнаружили, что их планы раскрылись, сразу подтянули туда сотрудников милиции и казаков, которые вообще непонятно, что там делают. То есть это люди в казачьей форме, которые грубо там вырывали камеру из рук, пытались выкинуть вообще людей, а их, в общем, там им противостоял мажоритарщик, то есть кандидат. И его пытались в открытую выкинуть оттуда просто очень грубо. Видео уже все есть, оно все уже в интернете. Скажіть, будь ласка, спостерігачі там є, там міжнародні спостерігачі, якась є реакція? К ним постоянно апеллируют, но на самом деле до сих пор их реакция еще точно неизвестна. Кроме того, есть данные, которые указывают на то, что прошли действительно фальсификации в Донецке. Например, такая ситуация, я могу сказать, что у мажоритарщиков, к примеру, от оппозиционных партий, как правило, больше голосов, чем у партийных списков. Хотя это нонсенс, обычно бывает наоборот. То есть мажоритарщики от удара имеют, например, по 8-10% голосов местами, а список удара имеет там же там 3-4%. То есть, такая разница в несколько раз буквально, это абсолютно, это абсурд, такого не может быть. Очевидно, просто получили указание списки фальсифицировать, а мажоритарщиков не трогать, потому что они и так проигрывали. И, видимо, из этого образовался такой перекос. Денисе, скажіть, чи володієте ви інформацією, наскільки там спостерігачі, люди, які так чи інакше співпрацюють зараз з опозицією, той обсяг фальсифікацій, який, ймовірно, зараз зафіксовано, чи це все передається далі, чи просто склали лапки, програли то програли? Ну, навіть от були наїзди на міжнародних наблюдателів у нас. Ну, вообще информация передается. Я не знаю еще точно, насколько вообще она в полном объеме передается и как. То есть еще пока у меня нет таких данных. Но я знаю, что были попытки давления и на международных наблюдателей. Вот, и я думаю, что будет все им передаваться обязательно, потому что, например, то, что от меня зависит, вот обнародование этих данных, я выкладываю их в интернет. То есть по-любому, я думаю, те же спостерігачі міжнародні обязательно увидят их, например, здесь, в интернете. Дякуємо, дякуємо. Денисе. Це був Денис Казанський, донецький журналіст. Будемо ще зв'язуватися, аби отримувати останню інформацію. Ще
просять наші телеглядачі, які пишуть нам в соцмережах, сказати, звернути увагу на 216 округ у Києві. Ксенія Ляпіна випереджає самовисуванця Супруненка. В дужках пишуть регіонал знаком питання на 7% голосів. І ще от стосовно того, що ми чули на Донеччині, пишуть також в Фейсбуці Михайлина Скорик, в Бучі схожа картина. ОВК у Вишгороді затримує підрахунок. Кандидат від партії регіонів Москаленко по бучанському голосуванні на 3-й позиції. Секретар ДВК в Бучі підписала протокол аж під ранок. За інсайдерську інформацію їй дали вказівку такі дані навіть не вести. Ну і тепер будемо говорити далі з аналітиком громадської мережі «Опора» Олександром Неберекутом. Доброго ранку, дякую, що прийшли. Скажіть, що у вас там відбувається? Працює, Олександр. Очевидно, що дуже комусь переходити дорогу. Так, хоча це не перша наша виборча кампанія, але цього року ми стикнулися з такою безпрецедентною атакою, скажімо, на наш сайт. І на відміну від попередніх років, особливість нашого сайту цього року є така, що там є карта порушень. Ми оперативно наносили всі порушення, які ми фіксували, власне, на цю карту. І вже станом на другу годину у нас було близько 80 порушень різних інцидентів, які траплялися по всій Україні, нанесені на карту і в вигляді новин поставлені на сайт. Потім я зараз заходжу на цей сайт, перепрошую, не вантажиться. Так, сервер, і власне це заблокувало значною мірою медійну нашу роботу, тому що це був основний рупор донесення інформації в зручній інтерактивній формі для звичайних громадян. Крім того, якби це було пов'язано, так само є сервера, які опрацьовують інформацію стосовно смс-звіту. Спостерігачі, вони звітують там про різні процедурні моменти по ходу голосування. Ми так само проводимо паралельний підрахунок голосів, і, власне, результати паралельного підрахунку голосів, які ми мали сьогодні оприлюднити, вони затримали через ці технічні збої, через, власне, затримки, спричинені цими атаками. Ми змушені відтермінувати оприлюднення цих результатів на день чи на два, в залежності від того, як наш технічний персонал справиться, власне, зуміє подолати цю проблему, тому що сайт дійсно далі не працює, і багато інформації, власне, яку ми фіксували по голосування потрібно було просто-напросто оновлювати. Угу. І в цьому була, власне, очевидно, готувалися до... Ну, крім того, я думаю, що це теж відслідковували, про це йшла мова, що сайт інших партнерських організацій, схожих, які теж мають схожі ресурси, карти різні, вони теж зазнали певних атак. І на цьому фоні виглядає дивним, що, скажімо, хакерських тих же атак, так званих DOS-атак, зазнав сайт партії регіонів. Чому це так? Ми... Для нас це насправді дуже зручно. Так, вони можуть сказати, ну, бачите, і у нас тут так виглядає, що на поготові вже картинка, можемо показати те, про що нам говорив щойно. Те, що казав Денис Казанський, те, що казав Франкенштейн, дивіться. Це ті порушення, про які він нам розповідав пару хвилин тому телефоном, те, що він зафіксував і виклав уже у Фейсбуці. Ситуацію, да, що там відбувається. І знайомтесь, ж... Донеччина називається. Валіть, я думаю, пожалуйста. Що не тільки на Донеччині такі ситуації. Знаєш, це те, що до нас зараз дійшло, те, що можемо зараз показати. Ну, по великому рахунку, власне, це починається зараз, триває найцікавіші моменти, тому що дійсно працює технологія виснаження людей, які присутні на окружних виборчих комісіях, в момент отримання протоколів від дільничних виборчих комісій. Станом там на 2-3 годину ми зв'язувалися з нашими представниками в окружних виборчих комісіях, які говорили, що тільки починають привозити на окремих окружних виборчих комісіях протоколи. Ми знаємо, фіксуються випадки завернення постійно цих протоколів під різними формальними і надуманими обставинами з тим, щоб там
виправляли певні неточності чи недоліки в цих протоколах дільничої виборчої комісії. Люди сплять, люди втомлені. Очевидно, ми знаємо всі, що в таких умовах може відбуватися ситуація з переписуванням протоколів. Зрештою, агресія це є таким фоном до загального контексту роботи окружних виборчих комісій і того, як ми пам'ятаємо, як вони формувалися, як відбувалося жеребкування, хто туди потрапив і тому подібне. Тобто це зараз відбувається найцікавіший етап. Зрештою, якщо говорити про паралельний підрахунок голосів, результати якого ми маємо оприлюднити, то ми отримали всі дані, почали отримувати всі дані, які потрібно з дільничих виборчих комісій щодо протоколів, які були там, власне, заповнені. І ці дані є репрезентативними. Тобто, якщо буде момент, скажімо, переписування протоколів від дільничих до окружних виборчих комісій чи на етапі далі до ЦВК, то ми зможемо побачити ці відсотки, які будуть відрізнятися по загальнодержавному окрузі, звичайно, тому що по мажоритарному настільки окремі округи, де ми відслідковуємо. Такі проблемні округи, де ми слідкуємо повністю голосування по всіх дільницях. Наскільки це може вплинути на визнання цих виборів, як ви вважаєте? Мені здається, що це тотально не вплине на визнання цих виборів, тому що, перше, по пропорційній системі складно сфальсифікувати, бо всі проблеми відбуваються на рівні мажоритарної складової. І тут є децентралізована ця відповідальність, є дуже багато різних моментів, які складно контролювати, і довести, що в умовах мажоритарки всі вибори були сфальсифіковані, дуже складно. Будуть окремі проблемні округи, скажуть, так, це проблемні округи, там напружена боротьба, є ті чи інші кандидати. В масштабі загальнодержавного партійного списку, очевидно, тут якби фальсифікацій як таких не спостерігається. Олександр, дивіться, у нас зараз на зв'язку телефоном Андрієвський, це 222-й Дмитро Андрієвський, 222-й округ, веселий округ. Історій там було довкола цього округу дуже багато. Пане Дмитре, ви нас чуєте? Пане Дмитре, доброго ранку. Ви в прямому ефірі. Пане Дмитре, доброго ранку. Ви нас чуєте? Треба сказати, що 222-й округ – це от якраз де була інтрига найбільша між паном Андрієвським і Максимом Луцьким від партії регіонів. Зараз з нами на зв'язку Дмитро Андрієвський. Доброго ранку. Алло. Алло. Доброго ранку. Алло, вибачте, я не чую. Очевидно, там така суматоха. Все ж таки. Алло. Пане Дмитре, якщо ви нас чуєте, скажіть, яка ситуація? Ми знаємо, що там... Так, я слухаю вас. Яка у вас остання ситуація? Що з підрахунком голосів? Там результати зависали. Розповідайте, будь ласка. Результати зависають. Іде дуже повільний підрахунок голосів. По наших попередніх підрахунках ми значним відривом перемагаємо. Більш ніж 11 тисяч голосів у нас є перевага. Але сьогодні робиться зараз все для того, щоб затягнути цю ситуацію. Окружна виборча комісія затягує підрахунок голосів. Звичайно, йде напруження на рівні дільничних комісій. І зараз ми працюємо в складних умовах, тому що люди вже фактично... Там, де в округах були більш-менш нормальні кандидати, то люди на них проголосували. Так. Ми бачимо от відео те, що відбувається на вашому окрузі зараз. Принаймні те, що було. Зникає зв'язок. Це 222-й округ, Київ. Все, здається, повністю зник. Поки ми перевіряємо зв'язок, ще до вас запитання, пане Олександре. Дивіться, нам пишуть глядачі. Андрій Сільченко, я так розумію, що внаслідок проблем із сайтом ви не можете донести інформацію до громади, але це не заважало вам збирати інформацію і проводити паралельний підрахунок. Чи можете ви оприлюднити ті дані, які має опора на даний момент? Ні, зараз я не можу оприлюднити цих даних, але всі дані дійсно у нас зібрані, просто є проблема з аналізом цих даних, з внесенням їх в систему, з тим, щоб система могла видати нам узагальнені результати. Як щодо того, що стосується порушень, у нас буде узагальнений результат там, по типах порушень, географічно, де найчастіше траплялися випадки округів і так далі. Звичайно, паралельний підрахунок голосів, відсотки стосовно партії, які вони отримали на підставі, репрезентативно на підставі протоколів дільничих виборчих комісій. Зараз я цей результат не можу оприлюднити, але я сподіваюся, що найпізніше все
середу він з'явиться. Якщо все буде добре, то станом на завтра ми все ж таки зможемо ці всі дані зібрати, проаналізувати і представити громадськості. Ваша прес-конференція, ще раз нагадаю. Ми сьогодні відмінили свою прес-конференцію. Ранково знаємо, на котру ми будемо сьогодні консультуватися з технічними працівниками, які опрацьовують ці результати. І в залежності від того, який відсоток вже цих даних проаналізований і узагальнений, ми плануємо день своєї час прес-конференції. Ми вас почули, зрозуміли, тобто пасибі вам велике, що прийшли до нас цим ранком. Продовжити також не спати, дякую, як багато інших дякую, ваших колег. Це був Олександр Неберекут, аналітик громадянської мережі «Опора». Відпускаємо вас, спасибі. Глядачам ще зараз... дві графічних інформації зможемо зараз видати, якщо... Про це хочу сказати, що у нас є два округи, які ми можемо зараз показати, аби зрозуміти інформацію, яка відбувається зараз в округах, в регіонах по мажоритарці. Будь ласка, давайте це покажемо нашим глядачам. Це у нас Донеччина, вже 45-й округ. Юхим Звягільський від партії регіонів набирає 72%. Це від порахованих бюлетенів. На другому місці це вже не вперше, на Донеччині представник КПУ. Це так, у нас Донеччина, а ще у нас є... має зараз бути так само. 116-й виборчий округ, Ірина Фаріон, «Свобода», 68, ну практично 69% проти Андрія Березюка від «Удару». Давайте ще по Львову подивимося, 119-й є у нас остання інформація. Якщо є, показуйте нам, будь ласка. А ще в нас є по Одещині. Так. І поки ми чекаємо, коли з'явиться графіка на екрані, не забувайте, що якщо ви маєте якусь інформацію, колеги, можете нам її доносити через Фейсбук. Ага, от уже нам доносять інформацію з Одещини, бачиш, 138-й округ. Іван Фурсін, партія регіонів, майже 60%. Це попередні такі дані. Ми відстежимо ситуацію по мажоритарці, показуємо, що відбувається в округах і що рахують. Ось Львів обіцяний, 119-й округ. Ірина Сек, «Свобода» проти Сергія Сінчука, самовисуванця, 68, ну, знову ж таки, практично 69%. І ще інформація з Фейсбука, також відстежуємо мажоритарку. Анатолій Гриценко пише, Олег Канівець, єдиний кандидат від опозиції, впевнено переміг в 126-му окрузі Стрий, Львівська область, результат понад 42 тисячі голосів, на другому місці 26 тисяч, представник «Удару». І пан Гриценко пише, тушкою Канівець не стане, під моє слово. Ну, якщо так публічно заявляє. Роланд Мікеані мені пише у Фейсбуці, вітаємо, в штабі Геннадія Зубкова в Житомирі не спали 26 годин. Ми тут суперово перемогли, давайте говорити. Можливо, якщо буде зв'язок, буде у нас шанс, буде у нас час, то ми обов'язково зв'яжемося, розповісти ситуацію, відповідно, там, чи були якісь там проблемні моменти, чи були інциденти. Це дещо згодом. У нас вже на підході наші нові гості. Але перед цим, нагадаю, що ми ведемо ранковий марафон, що ми розповідаємо про те, як рахують бюлетені, скільки вже пораховано, яка ситуація, як вона постійно змінюється. Ми вже знаємо приблизну ситуацію за даними екзит-полів, які очікуються, якщо конвертувати ці голоси в мандати, скільки це буде половина парламенту. Ми відстежуємо також ситуацію по мажоритарках, постійно вам про це розповідаємо. Ми розповідаємо постійно про порушення, тому що зрозуміло, що це також впливає, і зараз інтрига тут. І ще цікавий момент, ми не говорили поки що про закордонні виборчі дільниці. Зараз ми вам покажемо, пораховано. От де найбільше, 94% опрацьованих протоколів. І зараз покажемо, яка тут ситуація. Партія регіонів 24%, «Удар» на другому місці 22%, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» 21,6%, «Батьківщина» на четвертому місці 20%, на п'ятому Комуністична партія України 3,6, ну і вже далі з меншим результатом. Зараз це все бачимо. Зараз, за станом на цей момент, ЦВК опрацювала 32,21% бюлетенів. В принципі, пропорція не змінилася. Партія регіонів 36,41, Батьківщина 21,11, КПУ 15,25, Удар 12,67, Свобода 7,7.
За кілька хвилин в нашій студії з'являться нові гості, з якими будемо обговорювати ситуацію, що зараз склалася в Україні. Це і політики, і громадські діячі. А поки що інформація зі Сполучених Штатів про те, як голосували українці в США, розкаже наша колега та експерт Мирослава Гонкаця. З 29 вересня ця кімната Вашингтона, батька засновника Сполучених Штатів, перетворилась на центр підготовки парламентських виборів України у США. Сьогодні саме тут буде відбуватись підрахунок голосів. У Сполучених Штатах зареєстровано 44 тисячі українських виборців. З них голосують переважно не більше 10 тисяч. Виборча дільниця у посольстві України у США відкрилась вчасно, незважаючи на заблоковані через марафон вулиці навколо українського дипломатичного представництва у Вашингтоні. Українців також не злякало штормове попередження, оголошене в столиці та околицях. І хоча зранку на дільниці було нелюдно, найбільшого напливу тут очікували після обіду. Процес голосування складав враження добре організованої машини. На цій дільниці працює 22 членів комісії, до якої входять як волонтери, представники української діаспори у США, так і члени родин працівників посольства. Голова виборчої комісії Станіслав Мельник має великий досвід організації виборів, оскільки працює як голова виборчої комісії у Вашингтоні вже декілька виборів поспіль. Підготовка взагалі за регламентом виконана повністю на 100% вчасно. Всі люди підготовлені, всі місця підготовлені, виборча дільниця підготовлена за участю посольства України в США. Все нормально, все йде за розкладом. Молоді члени комісії, українці, які працюють у Вашингтоні за контрактами міжнародних організацій, кажуть, що зголосились допомогти в організації виборів, бо вважають їх дуже важливими. Це мої перші вибори у Сполучених Штатах, тому, звичайно, дуже цікаво не тільки прийняти участь, а ще й допомогти українській державі, нашому посольству провести вибори. Я громадян України, і це дуже важливо, щоб наші громадяни України могли мати можливість використати свій шанс та брати народних депутатів до парламенту. Хотілося б, щоб майбуття України була позитивно, щоб був економічний, політичний розвиток країни. Віддати свій голос на парламентських виборах в Україні прибув разом з дружиною і посол України у США. У відповідь на запитання, за кого проголосував, він відповів. Майбутнє України за Україну процвітаючу, за Україну демократичну, за Україну стабільну, за Україну європейську. Вони дуже важливі в контексті майбутнього України, важливі в контексті нашої європейської інтеграції, наших відносин з іншими країнами, в тому числі Сполученими Штатами Америки. Ну і найперше вони важливі в тому контексті, що нам самим будувати своє майбутнє. Тому треба, щоб майбутня Верховна Рада була високопрофесійною і щоб вона працювала на розвиток України, насправді трансформацію України в високорозвинену демократичну європейську країну. Мирослава Гонкадзе, «Голос Америки». Доброго ранку тим, хто прокидається разом з Тиваєм. Ми п'ємо каву, говоримо про вибори. Щойно телефонували нам з 222-го округу від Дмитра Андрієвського. Там вже бійка. Ми будемо очікувати на прямий зв'язок, але поки... Зараз маємо час лише тільки привітати наших гостей, які вже знову разом з нами. А в гостях у нас Ірина Геращенко, кандидат народні депутати від партії «Удар». Доброго ранку. І Єгор Соболєв, журналіст, активіст «Сам», самоврядна альтернативна мережа. Будемо говорити про те, що зараз відбувається, що відбувається на мажоритарці, про порушення, як готові захищати свої результати, чи були готові до цього і що далі. Але про все це за кілька хвилин даємо вам час випити кави, ну і нам теж перепочити. Через кілька хвилин зустрічаємось.